Понівечена огорожа, збиті стовпчики та розтрощена вантажівка. Свідками такої картини стали жителі вулиці Технічної. Увечері поблизу третього будинку сталася аварія за участі військового МАЗа. Аварія сталася в 10 метрах від Наталії Павлівни. Жінка поралася в городі, коли автівка з'їхала на узбіччя, знесла огорожу та зупинилася лише після зіткнення з деревом. Слышу сильний гул, такий пролетіла така бешена скорость, думаю, що це, як гухнуло, то що вона і машина врізалась в дерево, остановилась. Я думаю, ну все, поламало. Ну так закрила глаза, щоб, так сказати, аж плохо стало. Думаю, боже, іду, боюсь смотреть. В результаті аварії постраждали двоє людей в кабіні вантажівки. Пасажиру допомогу надали медики приватної клініки, які опинилися поряд з місцем ДТП. Водія ж довелося діставати з кабіни із допомогою спецтехніки. Водитель був зажат між сидінням і приборною панелью автомобіля. З применением пневматичного спеціального обладнання «Халматра» водитель був извлечений з кабіни і передан бригаді скорої допомоги. Водитель в тяжелом состоянии, госпитализирован во вторую городскую больницу с закрытой травмой живота, закрытой травмой грудной клетки и закрытой черепно-мозговой травмой. А пассажир, по всей вероятности, средней тяжести, обслужен бригадой не нашей, а медикомом. За неофіційною інформацією, у вантажівки відмовили гальма. Втім, достеменна причина аварії за участю військових стане відома лише після відповідних експертиз. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомості до ЄРТР з попередню кваліфікацію, передбаченою частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Олег Гендриксон, Володимир Нестор. Цей день.